Вірш Олени Теліги «Мужчинам». Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у душі перо не зміниться на спис, бо ми – лише жінки. У нас душа – криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гимні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць. Бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птах. Ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах. І ми в останній раз все, що дає життя іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте шкличний дзвін, крещіть вогонь із кремнів, ми ж радістю життя вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідам підемо хоч на смерть.